Уперше за 12 років пасажирський літак із Греції прибув до Македонії. Ним прилетів і македонський віце-прем'єр-міністр. За його словами, авіасполучення – це символ нового стратегічного партнерства в регіоні. Нагадаю, польоти між країнами припинилися 2006 року. Македонія тоді назвала головний аеропорт у Скоп'є на честь Олександра Македонського, що обурило Грецію. Цього року на тлі покращення відносин між країнами назву литовища знову змінили на Міжнародний аеропорт Скоп'є.